Львівська політехніка має намір заощадити на опаленні до 5 мільйонів гривень. Зараз батареї працюють на повну лише у 4 корпусах, а доба обігріву всіх 36 коштувала б 250 000 гривень. По наших попередніх підрахунках ми плануємо заощадити в межах 4-5 мільйонів гривень за цей зимовий період. То сума заощаджень буде залежати від погодних умов, звичайно. За ці гроші в університеті планують закупити нове обладнання, щоб поліпшити умови навчання. Другий семестр у політехніці розпочинається 12 лютого. Перші 3 тижні студенти з викладачами працюватимуть віддалено. Вони можуть цю роботу виконувати і в бібліотеці, і в лабораторіях, і в залах, і вдома, тобто де у них є відповідні умови, доступ до інтернету, доступ до віртуального середовища. Саме у цьому віртуальному середовищі викладачі нададуть студентам потрібні матеріали зі своїх дисциплін. В даному випадку тут виставлений матеріал не весь семестр, і відповідно викладач має ознайомити про послідовність вивчення цього матеріалу і відповідно про той об'єм, який виноситься, мовно кажучи, на перший тиждень, на другий, на третій. Самі студенти ж не проти навчання вдома. Краще вже вдома повчити, ніж в холодному корпусі сидіти і все рівно не слухати, що тобі говорять. До такої економії вдались вищі у Києві та Харкові. Міністерка освіти пояснює, університети автономні, тому самостійно створюють навчальні графіки. Кількість аудиторних годин, яка запланована для студентів, обов'язково має бути дотримана і бути виконана. Наприклад, в університеті продовжується навчання ще у червні. Університет імені Франка теж вирішив продовжити зимові канікули на тиждень. Студенти будуть відпрацьовувати його за рахунок додаткових пар впродовж семестру. Вікторія Васкевич, Ірина Панчишин, Юрій Герасимов, Західнет новини.